Вже зовсім скоро українці призовного віку почнуть отримувати повістки. У міських та районних військових комісаріатах Сумщини тривають заходи підготовки з прийому громадян на строкову службу. Про основні питання організації і проведення чергового осіннього призову та результати регіону – наш наступний сюжет. Сергій проходить строкову службу з квітня минулого року. За цей час освоїв усі види стрілецької зброї та отримав посаду навідника. За 22 дні до довгоочікуваного дембеля запевняє, строкова служба – святий обов'язок кожного громадянина. Я вважаю, що кожному чоловіку в Україні потрібно пройти це, тому що я не знаю, не служу, не можу. До лав Збройних сил України призивають юнаків у віці від 18 до 27 років. Для тих, хто має вищу освіту, тривалість служби становитиме один рік, для решти – півтора року. Представники військового комісаріату наголошують, що неотримання повістки не є законною підставою не відвідати військкомат. Та запевняють, направляти військовослужбовців до виконання обов'язків у зоні операції об'єднаних сил не будуть. Всі призивники, які залучаються до лав Збройних сил, будуть проходити службу безпосередньо в військових частинах. Це прикордонні війська, Нацгвардія, Державна спеціальна служба транспорту та інші військові частини. Цьогорічний осінній призов громадян на строкову військову службу стартує 1 жовтня та триватиме до кінця грудня. У минулому році цей термін був коротшим на місяць. Це дає нам змогу якісно підібрати особовий склад в лави Збройних сил і якісно підготуватись до цієї призовної кампанії. Планове завдання Сумського обласного військового комісаріату з призову на строкову військову службу восени 2019 року становить 546 призовників. Загроз щодо виконання планових завдань на сьогоднішній день немає. Думаю, ми виконаємо державне завдання. Також проводиться обласним військовим комісаріатом відбір на військову службу за контрактом. Останні 4 призови юнаків на строкову службу Сумщина виконувала на 100%, запевняють в управлінні взаємодії з правоохоронними органами. Це показує те, що на Сумщині є молоді люди, які патріотично налаштовані і готові виконувати свій конституційний долг – це захищати нашу батьківщину. При прийнятті на строкову службу призовникам надається низка соціальних гарантій. Військовослужбовці отримують грошову допомогу у розмірі 2 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб. Військовослужбовці перебувають на повному державному утриманні, розміщуються в казармах, де створені на всі належні побутові умови. Крім цього, військовослужбовцям виплачується грошове забезпечення впродовж усієї служби. А при звільненні в запас надається вихідна грошова допомога у розмірі 8 посадових окладів або 12 окладів для військовослужбовців з числа дітей-сиріт. Перша відправка призовників до місць проходження служби відбудеться 7 жовтня. Ірина Коплик, Юрій Іщенко. Новини СТС.